який є достовірний із місцевих проявів рекурентного тонзиліту. Фіксація мигдалика в його ложі, яка проявляється як невивихованість при натисканні на передню дужку, є ознакою переходу персистуючого запалення на перетензилярну тканину, і саме це є ознакою, місцевою ознакою рекурентного тонзиліту. При незавершеному фагоцитозі та персистуючому запальному процесі відбувається зміна характеру мікрофлори в мигдаликах. І в результаті цього формуються низькомолекулярні циркулюючі імунні комплекси, які поступово при нашаруванні на них компонентів компліменту, антитіл, інших фагоцитів, які намагаються поглинути цей фагоцит з незавершеним фагоцитозом, формуються середньомолекулярні циркулюючі імунні комплекси, які вже здатні затримуватись в мікроциркуляторному руслі. А ми пам'ятаємо, що в залежності від того антигену, який знаходиться в ядрі циркулюючого імунного комплексу, для нього характерна органотропна фіксація. Якщо в ядрі знаходиться вірусний антиген, перш за все герпес-вірусний антиген, то циркулюючий імунний комплекс проявляє тропність до паренхіми залозистої тканини та нервової системи. І таким чином формується, наприклад, аутоімунний тіреоїдит. Всім нам відомо, що якщо в циркулюючому імунному комплексі міститься стрептококковий антиген, то він проявляє тропність до сполучної тканини. І якщо знаходиться стафілококковий антиген в циркулюючому імунному комплексі, для нього характерна органотропна фіксація до шкіри та підшкірної клітковини. Таким чином формуються системні ознаки рекурентного тонзиліту. Таким чином, рекурентний тонзиліт визначається як повторна поява клінічних ознак гострого тонзиліту. Як бачимо, не дуже відрізняється визначення від рецидивуючого тонзиліту, але є дві такі суттєві відмінності. Перш за все, рекурентний тонзиліт пов'язаний зі зміною флори мигдаликів, а тому поява гострих епізодів пов'язана з впливом поліфлори. І друге, в холодному періоді при рекурентному тонзиліті відмічаються місцеві та системні ознаки захворювання. Знову ж таки, конкретне число тонзилітів, які виправдовувало б діагноз, лишається на розсуд, на розгляд лікаря в кожному конкретному випадку. Але критичним є відповідність критеріям Парадайз для формування показів до хірургічного лікування. Таким чином, якщо у пацієнта гостро на фоні здоров'я виникають типові симптоми гострого тонзиліту, в нашому розпорядженні опиняються три діагнози – гострий тонзиліт, гострий рецидивуючий тонзиліт і гострий рекурентний тонзиліт. Метою лікування в даному випадку є одужання, тобто регрес симптомів та уникнення можливих ускладнень та рецидивів. Якщо пацієнт опиняється у нас в холодному періоді, нам доступні два діагнози. Рецидивуючий тонзиліт, якщо в нас є анамнестичні критерії повторних епізодів гострих тонзилітів і немає проявів в холодному періоді. І рекурентний тонзиліт, якщо в нас є анамнестичні критерії рецидивуючих гострих тонзилітів і наявні місцеві та системні прояви захворювання в холодному періоді. Для того, щоб краще зрозуміти гармонізацію класифікації, пропоную розібрати це на практичних випадках. Думаю, досить типовий випадок з діагнозом хронічний компенсований тонзиліт. Коли ми встановлювали діагноз хронічного компенсованого тонзиліту? Коли? Які його критерії? Правильно, є лише місцеві ознаки, і вони в нас тут описані. Слизова ротоглотка рожева, мигдалики гіпертрофовані другого ступеня, лакуни розширені, виповнені патологічним вмістом, передні дужки потовщені. Підшелепні лімфовузри дрібні, рухомі і безболісні. Чи є аналог даного діагнозу згідно сучасної класифікації? Немає. Бо не передбачається такий діагноз, адже ми не можемо визначати мигдалики як хворі шляхом одного лише огляду без додатково виникаючої клінічної симптоматики. Я думаю, що ви погоджуєтесь, що особливо на профоглядах ми дуже часто зустрічаємо ситуацію, коли написано в діагнозі хронічний компенсований тонзиліт, пацієнт знати не знає про цей діагноз, його нічого ніколи не турбувало. Бо основна підстава раніше для встановлення цього діагнозу була те, що лікарю не подобаються зрительно в зоровому плані мигдалики пацієнта.
Наступним діагнозом, коли ми вже починали встановлювати субкомпенсацію або декомпенсацію хронічного тонзиліту, це була поява тонзилогенної інтоксикації. Тобто ми встановлювали хронічний декомпенсований тонзиліт, тонзилогенна інтоксикація. В сучасній медичній науці даному стану відповідає синдром ФАПФА, який характеризується періодичною гарячкою, періодичними болями в горлі і шийним лімфаденітом. Саме цими ознаками, за якими ми встановлювали тонзилогенну інтоксикацію. Також для нього характерний афтозний стоматит, і тепер, коли ви знаєте про те, що його, що він для цього характерний, ви почнете його дуже багато бачити в таких випадках. Ще одним таким проявом декомпенсації хронічного тонзиліту були для нас рецидиви ангін. Так? Бачимо, 24 листопада – гострий тонзиліт. 4 листопада – гострий тонзиліт. 25 листопада – гострий лакунарний тонзиліт. В грудні дитина вже на огляді в імунолога зі скаргами на рецидивуючі ангіни. В лютому знов гострий тонзиліт, в березні знов гострий тонзиліт, в кінці березня знов гострий тонзиліт. Тобто, як раніше такий діагноз звучав, хронічний декомпенсований тонзиліт, рецидиви ангін. Зараз, згідно сучасної клінічної настанови, цьому стану відповідає рецидивуючий тонзиліт, якщо немає будь-яких місцевих або системних проявів в холодному періоді, і кожен наступний епізод тонзиліту викликається тим самим збудником, що і попередній. Також раніше ми встановлювали діагноз хронічний тонзиліт в стадії неповної ремісії. Такий діагноз ми зазвичай встановлювали тоді, коли пацієнта турбували якісь місцеві симптоми між епізодами гострого тонзиліту. На даний час такому діагнозу відповідає рекурентний тонзиліт, адже саме для нього характерна наявність симптомів, місцевих симптомів в холодному періоді. Ну і, звичайно, безсумнівним проявом декомпенсації при хронічному тонзиліті ми вважали наявність метатонзилярних ускладнень. Бачимо в цьому прикладі пілоніфрит хронічний, бактеріальний ендокардит, криптогенний сепсис. Тобто діагноз звучав як декомпенсований хронічний тонзиліт, наявність метатонзилярних захворювань. І даному діагнозу, згідно сучасної клінічної настанови, відповідає діагноз рекурентного тонзиліту, адже саме для нього характерна наявність системних проявів захворювання в холодному періоді у вигляді або місцевих, або системних проявів стрептококасоційованих метатонзилярних захворювань. Також виділяють стани, які пов'язані з хронічною патологією глотки, але не входять в класифікацію. Так? Це, наприклад, перітензилярні абсцеси, синдром Лім'єра, який включає заглотковий процес, що супроводжується сепсисом, велика міждисциплінарна, надзвичайно актуальна зараз проблема синдрому обструктивного сонного апноя, а ми пам'ятаємо, що дуже часто, особливо в дитячому віці, причиною синдрому обструктивного сонного апноя є саме патологія глотки. І дуже цікавий стан, який називається, характеризується як періодично виникаюча повторна поява девіантної поведінки та поганої успішності. Ось тут в нас є висновок ЛКК, дитина з діагнозом хронічний інфекційно-алергічний енцефаліт з прогресуючим підкірково-гіперкінетичним синдромом, частими тіками, гіперкінезами на фоні порушеного сну, а з порушенням сну на фоні декомпенсованого тонзиліту. Зараз в сучасній медицині, західній, набуває актуальність так званий синдром ПАНДАС, який якраз цей стан і характеризує. Це дитячий, педіатрик, аутоімунний, нервово-психічний, дізодер, розлад, асоційований стрептококовою інфекцією. Тобто він характеризується повторними епізодами появи тіків, гіперкінезів, девіантної поведінки у дітей після кожного епізоду стрептококової інфекції. Повертаючись до випадків рецидиву захворювання, бачимо, за один рік один тонзиліт, другий, це лікування, третій, четвертий тонзиліт, п'ятий, це все 16-й рік.
Тут вже встановлений хронічний тонзиліт був з рецидивами. Шостий, сьомий, восьмий тонзиліт. Коли ми говоримо про рецидивуючий або рекурентний перебіг, найбільш критичним для нас є дотримуватися критеріїв до хірургічного лікування, тобто критеріїв парадайз. Якщо, ось, наприклад, як в цьому клінічному випадку, є критерії парадайз, присутні більше 7 епізодів за останні 12 місяців, ми приймаємо рішення про тонзілектомію. А якщо немає відповідності критеріям парадайз, нашою метою є профілактика гострих епізодів захворювання. У формуванні принципів профілактики лежить, звичайно ж, концепція мультифакторного етіопатогенезу. Ми можемо впливати на зниження неспецифічної імунологічної резистентності, тобто забирати фонові фактори, неблагоприємні форобничі побутові умови, забрати шкідливі звички, в тому числі пасивне паління, пролікувати супутні захворювання. Ми можемо впливати на інфекційне навантаження, адекватно лікувати запальні захворювання верхніх дихальних шляхів. У випадку рецидивуючих захворювань верхніх дихальних шляхів розглядати доцільність імунопрофілактики у вигляді пневмококових гемофільних вакцин. І також ми впливаємо, запобігаємо неадекватному лікуванню гострого тонзиліту, перш за все неадекватно призначеній антибактеріальній терапії. Профілактичні заходи відносно рецидивуючого та рекурентного тонзиліту полягають в адекватному лікуванні епізодів гострого тонзиліту і правильному веденні пацієнтів в холодному періоді. Якщо ми застосовуємо імуномодулюючу терапію, впливаючи на неспецифічні фактори резистентності, вона повинна відповідати певним вимогам, діяти на механізми вродженого імунітету, гальмувати реплікацію більшості респіраторних вірусів і володіти добрим профілем безпеки для того, щоб ми могли її застосовувати тривалий час.